країна все-таки зробила все для того, щоб продовжити санкції стосовно Росії. Для нас це велика перевага. Ви пам'ятаєте, яка була дискусія по питанню того, що це минулий раз було останні санкції, останні півроку, коли вони діяли. І позиція Італії, яка відверто казала, що вона не підтримує, позиція інших країн, які теж вагалися, підтримують чи не підтримують. І я вважаю, наша дипломатія тут перемогла, тому що дійсно, доки є окупована територія, поки є все-таки анексія Крима, санкції будуть продовжені. Це заява Євросоюзу. По питанню того, що ви кажете розові окуляри, я вважаю таким чином, що Європа схвально оцінила останні наші досягнення в плані антикорупційних заходів. Ми дійсно дуже великими кроками пройшли вперед. Ми створили всі умови для того, щоб дійсно боротьба почалась. Єдине, що заважає на сьогоднішній день, це старт нашої якби судової реформи, яка починається у нас з 2017 року, коли дійсно буде оновлено за 2 роки всі суди. І оце для нас є перемога. Тому сьогодні казати про те, що Європа там до нас дорікає, да, дійсно, вони хочуть, щоб це ми зробили набагато швидше, але я просто хочу ще раз нагадати. Знаєте, все, на все є свій час. І те, що сьогодні ми 8-е скликання Верховної Ради України зробили набагато більше, ніж попередні всі скликання парламентів, за виключенням першого, яка була прийнята Конституція і, в принципі, всі основополагаючі закони України. Я вважаю, нам є чим пишатися. І Конституція була в другому. Ну, навіть в другому. Я буду просто кажучи за той скликання, яке прийняла Конституція. Вона дуже багато зробила. Тому нам сьогодні є чим пишатися і є чим іти до людей і казати, що дійсно це наша політична перемога.